Понеділок, 13 травня, юридичний комітет парламенту Грузії розглянув та підтримав закон про так званий закон про іноагентів у третьому читанні за 67 секунд. Інформує нас про це Ехо Кавказа. Наші колеги, які без перестанку постійно відстежують ситуацію в Грузії. Заходьте, дивіться в телеграмі і на сайті. Зазначається, що представники опозиції, яких певний час не пускали до парламенту, не встигли навіть зайти на засідання комітету. Ну, за 67 секунд мало що в цьому житті можна встигнути. Тож не Усейн Болт біжить найкращі роки на свої найкращі дистанції. Голова комітету Андрій Оханашвілі пояснив, що третє читання передбачає лише редакційні правки. Він заявив, що зауважень та питань у депутатів панівної партії не виявилося, тому закон підтримали так швидко. Вівторок, 14 травня, керівна партія «Грузинська мрія», яка мала би вже змінити назву на «Мрію російську», хоче розглянути та затвердити в третьому читанні законопроєкт про іноагентів на засіданні сесії. Ну, що фактично свободі слова і висловлювані думок поставить край в Грузії, так як це працює, власне, і в Росії. Противники скандальної ініціативи зібралися напередодні біля будівлі парламенту ще з 22:00. Так, як було заплановано, провели там всю ніч. Перед голосуванням юридичного комітету спецпризначенці відтіснили протестувальників від будівлі парламенту. Ехо Кавказа пише, що поліціянти також побили декількох демонстрантів. Зараз про ці побиття детальніше поговоримо. Учасники при появі представників грузинської мрії, учасники мітингу вигукували їм «раби, раби». Ну, як вони беруть на кшталт і адаптують законодавство, і хочуть притягнути такий закон, який діє і функціонує на території країни-агресорки, де Путін із своїм концтабором і управляє, і зробив рабів зі свого плевсу, то ось це раби більш ніж доречно. Спецназ кілька годин під ранок, з переходом з ночі на ранок 13 травня розганяв мітингувальників у Грузії і не гребував, я вам скажу, і ви бачите самі, друзі, жодними для цього засобами. Напередодні в МВС тамтешньому заявили, що колишньої лояльності до демонстрантів більше не буде, хоча всі ці мітинги були більш ніж спокійні. Я слухала Бачу Корчелаву, грузинського журналіста, політолога, в інтерв'ю нашим колегам з Радіо New Voice зранку, який говорить про те, що зараз ще грузинська мрія буде активізовувати свій електорат і може навіть скористатися і показати, що от подивіться, під тиском там західних спецслужб і західної ворожої руки ось розкачують ситуацію насправді не спецпризначенці, а оці протестувальники, в них ворожі, мовляв, наміри. Хоча всі протести мирно відбувалися в Грузії, вони далеко не перший раз проходять ще до того, як взагалі в комітетах почали розглядати цей законопроєкт ще. І рік тому ми про них говорили. Грузинський спецназ, словом, виконуючи, очевидно, вказівку влади, відтіснив частину людей, які блокували вхід у парламент, де сьогодні і розглядали за 67 секунд. Ну, скорость. Закон про іноагентів, які мітингувальники вважають російським, таким і називають. Традиційно учасники акції протесту зібралися на проспекті Руставелі, там провели всю ніч. Захід проходив абсолютно мирно, повідомляє нам Ехо Кавказу. Проте близько 5 ранку, бачите, за тамтешнім часом на площі з символічною назвою «Свобода» силовики, зовсім не переслідуючи наміри свободи і незалежності для людей і дотримання їхніх прав збереження, підвезли водомети, а через годину почали розганяти демонстрантів. Десь ми вже таке все бачили, правда? МВС Грузії вже встигло опублікувати заяву про порушення громадського порядку, буцімто, і вимагає звільнити прилеглу до парламенту територію. Напередодні міністр внутрішніх справ Ахтан Гомелаурі пригрозив, що за групове блокування держоб'єктів особливої важливості більше не буде, цитую, лояльної практики до тих, хто заважатиме депутатам увійти в парламент. Посадовець додав, що за такі дії протестувальникам погрожує до 4 років у в'язниці. Водночас президентка Грузії Саломе Зурабашвілі закликала мітингувальників бути гранично обережними, не піддаватися на провокації, а також звернулася до співробітників поліції з вимогою не застосовувати репресії та насильство проти людей. Бачите, президентка Грузії Саломе Зурабашвілі, яка зараз намагається вже впродовж найближчих кількох місяців, навіть років, дистанціюватися від правлячої верхівки, дистанціюватися від грузинської мрії, від Іванішвілі, який тим всім завідує. Насправді немає, на жаль, політичного впливу такого, аби вплинути і на парламент, аби припинити оце повернення Грузії на російську орбіту в законодавчому та в реальному плані, яка сповідує цінності європейські, яка не хоче, аби Грузія розверталась від свого євроінтеграційного шляху, тому що ми бачимо, що попри те, що офіційно декларує
і грузинська мрія, і чинний уряд Грузії, і парламент про те, що вони, звісно, до ЄС крокують, звісно, все в них демократичні процедури дотримуються. За словами, ми бачимо дії наступні, бачимо розгони мітингувальників водометами, бачимо ухвалення таких законопроєктів, бо якби не було їх, не було такого розгляду, то чудово розуміємо, що не було б, звісно, і протестів, диму без вогню не буває. Ну і от бачимо, що впродовж 7 годин під час протесту ось так під'їжджали силовики. В 5:37 МВС тамтешні почало вимагати від учасників акції звільнити входи, щоб могли приїхати депутати. В 6:00 почали витісняти протестувальників з бічних вулиць навколо парламенту. А з 7:10 почали ось ці голосувальники за 67 секунд депутати заїжджати машинами. От скоро голосувальники, так і назвемо їм, щоб ні з чим не порівнювати. А хай живе Грузія, скандували мітингувальники перед спецназом. Інша частина акції була зосереджена безпосередньо перед парламентом. І прем'єр-міністр Грузії Іраклі Кабахідзе за кілька годин до розгону акції закликав МВС діяти за стандартами вищими за європейські та американські. Бачите, тобто ось такий силовий розгін, застосування водометів, сили, дубинок і всього іншого. Прем'єр-міністр Грузії Іраклі Кабахідзе вважає стандартами вищими за європейські та американські. Просто якщо ми раптом з вами не знали. Я нагадаю, що в квітні парламент Грузії в першому читанні тоді схвалив законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Він називається так. Його називають протестувальники та незалежні експерти та медійники фактично законом про іноагентів, який просто абсолютно дублює той законопроєкт, який діє на території Російської Федерації. Закон, ми знаємо, що багато із наших гостей, російських опозиційних депутатів, політиків, журналістів, громадських діячів, вони уже 3-й рік повномасштабної війни, хтось рік, хтось 2, вони всі з маркуванням іноагенти фактично, бо іноагент це, на думку ось такої влади узурпаційної, це просто той, хто собі навіть дозволив інакше думати, якщо ще інакше говорить, засуджує війну, не дає диктатурам, автократіям законцентровуватися і використовувати, експлуатовувати їх і народ в своїх цілях, то це там іноагент ще з 10 вже вироками судовими, з конфіскацією майна, з оголошенням в розшуки Інтерполу і не тільки. Ну от в Грузії, бачите, це ж лише степ-бай-степ, так воно зазвичай відбувається. Перший крок ось такий про іноагентів фактично хочуть ухвалити, і не факт, що далі не послідує інша копіпаст з Російської Федерації, яка очевидно і теж має там свій вплив і свою руку. Багато років діє цей законопроект в Росії. Ну, бачимо, будемо дивитися, що далі. Завтра вже такий фактично вирішальний день, на що ще піде поліція, як далеко готова зайти, щоб зупиняти мирних протестувальників Грузії, які не хочуть жити так, як в Російській Федерації, як, власне, і ми.